Комбайнер Олександр Федорович працює на комбайнах більше 25 років. Чоловік каже, починав на українській ниві. Нині жнивує на джундірі. Робочий день починається з 8 години. І скільки дозволяє умовні погодні умови. Роса раніше, значить, влажність повишається. Раніше їдемо. Ну, умови комбайну джундіра цього класу. Умови нормальні. Кондиціонер показує урожайність, потери. Це в нас на моніторі висвітлюється. Агроном Вадим розповів, що минулого року на полях посіяли новий сорт пшениці. Ми збираємо зараз батерфляй, випробуємо його перший рік. Врожайність його дуже хороша, нам подобається. Були вчора в Тернопільщині на полях, і такий сорт ще зелений. В нас вже вологість пшениця досягла необхідної для збирання, ну і відповідно ми почали збирати. Ми перевіряємо вологоміром вологість. Вологість в межах від 13 до 14%. Це вже означає, що пшениця готова до збирання. На жнивах задіяно 8 людей та техніка, каже інженер Анатолій Таранський. Це комбайн, автомобілі, які працюють, забирають із поля, які вивозять на зерновочисний комплекс, тоді з комплексу забирають на сушку, з сушки у склад. Також задіяні трактора, як протипожежна безпека, із водою, з дисками, як це, щоб все було, як говорить, по-людськи. Цьогоріч, попри погодні умови, урожай буде кращим, ніж минулого року. Урожай зернових очікується досить таки непоганий, як в цілому по всій Україні. Ми очікуємо не гірше, ніж минулого року. Ну, конкретно сьогодні ми володимо пшеницю в межах 60-62 центнерів з гектар. Це на відсотків 10 вище, ніж минулого року. Також для фермерів діє державна підтримка. Другий рік ми отримуємо. Це у вигляді компенсації відсотків по банківських кредитах. Це для нас, для нашого маленького господарства, досить таки відчутно. Відшкодовують відсотки по кредитам на обігові кошти, а також державна підтримка на купівлю сільськогосподарської техніки. Всі працівники отримують зарплату, як говоримо, в білу. Ніхто в нас конвертів ніяких ніколи не практикував. Тому сплачуємо податки як до державного бюджету, так і до місцевого. І, звичайно, ми б хотіли, щоб держава звертала на нас більше уваги в даному плані, не обтяжуючи іншими податками. Зокрема, у першому читанні нещодавно прийнятий закон 56.00, який суттєво може погіршити життя тих фермерів, які вже легально працюють. А ті підприємства, які нелегально працюють, їх це не торкнеться. Сергій Косюченко, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.